Колись це може бути вперше, а колись востаннє. 19 травня о 19 годині в драмтеатрі великий концерт Бориса Гребенщикова з симфонічним оркестром «Симфонія». Легендарні музиканти, вся антологія за 45 років існування акваріуму та істини, які не старіють. Моя смерть є в чорній машині з головою. Диригент Мілош Єліч. Квитки на концерт.ua. Живий звук.